Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Доброго ранку, вітаємо вас. Нагадаємо, субота, 21 жовтня, сніданок вихідний з вами. Смачно снідали. Вас надихаємо робити те саме. Ігор Циганик, Олександр Попов, я Валентина Хамаєко. І продовжуємо актуальну тему, яку ми анонсували. Це стереотипи про жінок. Поки ми ще трішки говоримо, ви, будь ласка, швиденько на нашу сторінку Інстаграм, після постом, де ми трьох зображені, пишіть, з якими стереотипами ви зіштовхувалися. Ми будемо разом з нашим експертом, з Анною Кушнирук, розбирати, чому ж ці стереотипи виникають. Ну, я хочу розібратися. Тобто стереотипи про жінок, те, що вона повинна бути готувати, те, що вона повинна мити посуду, так? Оце стереотипи, так? Оце стереотипи. Ну, або, наприклад, один із недавніх коментарів, який я прочитала під нашим постом сніданком, що Валентина, незважаючи на свій вік, має досить пристойний вигляд. Ну, по фактам. Ну, це теж стереотипно. Мені 41. Сама толерантність зараз і коректність. Ігор 10 хвилин тому казав, такі у вас хороші стосунки. Це все стереотипи. Отже, з нами Анна Кушнирук, з якою ми зараз будемо якраз і розбиратися про якраз ці стереотипи, звідки вони з'являються, хто їх поширює, і головне, як з ними боротися, і чи треба на них звертати увагу. Аню, доброго ранку, Анечка. Доброго ранку. Доброго ранку, я рада вас бачити. Сподіваюся, що стереотипи то вони будуть тільки в тому сенсі, що ми про них знаємо, а не тому, що вони руйнують настрій, відносини, життя, якусь можливість відчувати себе гідною людиною в відносинах з тим, хто формує тільки за гендером, хто формує тільки за віком або формує за іншим визначеним якийсь для себе елементом. Отже, ми минулого разу поговорили про чоловічі, як вони з'являються, як вони виникають, але давайте тоді тепер по тій же самій схемі. Чому виникають стереотипи про жінок? І хто їх поширює, жінки чи чоловіки одразу? Я скажу вам, що поширюють, ну, спочатку, давайте, релігійні організації, політичний вимір якогось конкретного простору. Після того, з роками розвитку цивілізації, починають продовжувати поширювати ті, кому це дуже комфортно і зручно. Тому що людина завжди дуже фізично, зручно поміщати в якісь уявлення. Тобто не бачити її різною, не бачити її багатогранною, а бачити її тільки за назвою. Тому ця історія, що чоловіки мутять, жінки мутять, вони в цілому історично сформовані тими, кому потрібно було контролювати, як чоловіків, так і жінок. Якщо сьогодні говоримо про жінок, то найрозповсюдженіші стереотипи, що жінка має бути тихою, покірною, вона має бути поважною, вона має бути прислухаючою, вона має просто з розуму сходити від щастя, коли вона бачить брудний постіль або брудний посуд. Вона хоче мити все навколо, готувати всім навколо. І це не про те, що жінці це неприємно робити, коли їй в кайф займатися домашнім господарством. Це про те, що не за неї мають вирішувати, чим саме вона має займатись в цю секунду свого часу. Ага. Анечка, а от якщо вже далі розбирати ці стереотипи, найпоширеніше – це сімейні стереотипи. Ну, жінка має вийти заміж, там, народити дітей, місце жінки на кухні – це ми чуємо дуже давно. Які тези впливають на сучасних жінок? І чи ті тези, які я вже казала, чи є вони актуальними зараз? Бо вони ламаються. У мене враження, що зараз, коли ти дивишся інтерв'ю або якісь подкасти, або слухаєш, або ще щось, то зазвичай зараз мені здається, навпаки, з'являється історія про те, що я дома не готую, я замовляю їжу. Ну, так, про великі, можливо, міста. Можливо, змінюються ще ці стереотипи? Ви знаєте, змінюється зазвичай одна тенденція другою з тій же агресивній манері, що була до того. Тобто, в цей час починається історія про те, що жінка мусить займатися тільки господарством або лишити кар'єру в той момент, коли вона планує родину. В інший момент навпаки, інші стереотипи тенденція, що не жінка та, а просто якась орган, який виносить дітей, коли жінка не будує кар'єру або коли жінка не має якісь суттєві досягнення в будь-якій космічній сфері. Тому скажу вам, що стереотипне мислення, воно не тільки про те, що жінку потрібно зменшити і кудись запхнути. Її намагаються нормотипувати. Так? Тобто кожен час своя жінка. Колись це відомий вислів, що кухня, церква і дитина – це основне покликання жінки. На сьогодні однією з тенденцій дуже давлячою, що якщо жінкою цікаві традиційні цінності, то вона є недостатньо розвиненою. І це трагедія, тому що жінки насправді різні. І для когось величезне щастя бути вдома, бути з дитиною, для когось величезне щастя будувати кар'єру, змінювати один шлях на другий, вирішувати за себе в кожен період свого життя. І оцей вибір – це якраз і можливість жити не стереотипно.
Стереотипи, вони ніби намагаються всіх жінок розсортувати, а цього робити зараз не варто. Ганечка, от я недавно, мене Саша підімкнув до цієї мережі TikTok. Я там побачив, до речі, дуже цікаве таке відео, хотів би вам зараз його запропонувати, в якому блогер чесно, голосно зізнається, про те, що він не допомагає дружині по господарству. Давайте послухаємо. Давай. Я не допомагаю своїй дружині готувати. Я не допомагаю їй прибирати. Я не допомагаю прати дитячі речі. Я роблю це як батько і чоловік. Я готую, я прибираю, я займаюсь пранням, я доглядаю за дітьми. Я не допомагаю моїй дружині, тому що це моя робота також. Ну от, що допомагає чоловікам це усвідомити? Дорослість допомагає розуміти відповідальність, реальні відносини з людиною, яка колись хворіє, колись зайнята, колись немає настрою, колись вона мусить розділити з кимось відповідальність не свою, а спільну за дитину. Да? Коли ми бачимо предмети або фізичні тіла і починаємо розподіляти, на кому це тіло, чи посуд, чи речі будуть вісити, ви розумієте, це вже насильство насправді. В нормі люди, що будують дорослі стосунки, вони беруться за руку і йдуть виконувати все те, що їм пропонує життя. І це може змінюватись, тому що один час один краще заробляє, другий час інший. Один час один потребує допомоги лікуванню, в інший час другий. Тому говорити про те, що є суто жіночі, суто чоловічі задачі, мені важко з тим згодитись, я скажу вам відверто. Є пари, просто геніально скомпенсовані в тому, що жінка займається нібито традиційною діяльністю, як це заведено раніше було вважати, а чоловік займається нібито традиційною чоловічою. Він працює, вона займається побутом. Але, ви знаєте, це настільки малий відсоток того, де це успішно. Так мало людей вміють комфортно себе почувати в стереотипних ролях. В нормі людина в 25, в 35, 45, 55 і так далі – це різні світогляди. Мені тому здається, вимагати від людини, що вона буде 40 хотіти робити те саме, що вона хотіла в 20, незалежно від того, чи вона жінка чи чоловік, ну це зухвало. Мені здається, що єдина, як це, не зобов'язаність, а як обов'язок. Навіть не обов'язок, я маю на увазі, що може де можна розділити чоловіка і жінки, це те можливість народити дитину. А все інше сучасні фільми кажуть, що і цього скоро не буде. У будь-якому разі, Саша, це спільна робота і спільні моменти. Ми пам'ятаємо, спільна робота, просто це виховання, готування, прибирання, це вже давайте розділяємо. Де чоловік, ти в печері це готуєш, дуже я... Про інфантильну позицію, да? Про те, що я не хочу робити щось, тому я кажу, що ти мусиш. Я не люблю робити щось, тому я тебе призначаю відповідальним за це. Це не про чоловіче жіноче, це про те, що, ну розумієте, той, хто не хоче виконувати жодні зобов'язків побутових, нормальних, або професійних, або сексуальних, або якихось інтелектуальних, це не про те, що це дуже чоловік або дуже жінка. Це про те, що це може бути дуже дитина. Доросла, яка маніпулює і використовує іншого, хто за нею буде доглядати. Ну це не про, розумієте, це не про навички статеві. Це про те, що я просто можу використовувати іншу людину і формувати її, що ти мені мусиш, бо ти такий, ти така. Угу. А як, ще хочеться дізнатися вас, як правильно реагувати на стереотипи? От, наприклад, стереотип щодо зовнішності. Досить часто можна зараз побачити статті. Ну, наприклад, там, як у 54 мати вигляд на 35? Або ці статті зараз стосуються досить часто співачки Джей Ло, яка має фантастичний вигляд, але всі обов'язково роблять на цьому акцент. Як правильно реагувати на такі стереотипи? Я відверто не знаю. Думаю, як і більшість жінок. Підкажіть нам. Знаєте, насправді є різні шляхи реакції на те. Це і ейджизм, це і сексизм, тому що тут визначається одразу, як має виглядати жінка. Хтось реально знає, як має виглядати Дженніфер Лопес у свої роки. Да? І таких компетентних дуже багато, насправді. Вони і про інше теж можуть створювати собі уявлення. Але дивіться, нам всім може бути цікаво спостерігати за людиною, за жінкою, за чоловіком, да, що має певний вигляд. Але дивіться, є різниця. Жінку дуже часто не впускають в суспільство, в публічні професії, якщо її зовнішній вигляд не відповідає уявленням суспільства про те, як мала би виглядати жінка. І оце стереотип. Тому що в нормі жінка має старіти. В нормі жінка має старіти згідно свого стану, згідно свого почуття, згідно свого здоров'я. Це не означає, що вона має бути розпущена, якщо вона цього не хоче, чи вона зобов'язана носити чепчик, якщо вона доросліша. Але тим не менше, це стереотипне уявлення про те, що тобі щось можна чи не можна, залежно від віку. Це і ейджизм, і сексизм одночасно. Реагувати на це, які шляхи? Да? Хтось для себе вибирає реальну протестність, вибирає відстоювати права і повідомляти суспільству регулярно.
певно, що це так не має бути, що це не дозволено. І в цілому, коли жінкам нав'язують стереотипи, тут потрібно визнавати, що такі світогляди теж є. Є люди, які реально вважають, що вам щось можна, щось не можна. Можливо, не ображатися, не розвалювати себе, а просто інформувати про те, що ваша точка зору, то ваша точка зору. Я не погоджуюсь, є інша. Зважувати, кому в якій манері про те повіщати. Тому що якщо рівень людини сприймати інформацію, він тільки то якщо ви починаєте читати лекцію про гендерні відмінності, скоріш за все, ви будете дуже самотні в цій темі. Та? Тому іноді достатньо просто перед собою висунути руку, та? Або просто застосувати, мені хочеться сказати, іноді те саме насильство, що застосовують до вас, аби швиденько припинити розмову. Тобто кожна людина тут для себе вирішує, що вона хоче добитися. Змінити думку суспільства чи дати поштовх іншій людині від себе відійти або навпаки, да? Передумати. Я швиденько на завершення, я хочу подякувати глядачам, які підключаються і одразу включаються в діалог і обговорення, і пишуть, от Валентина пише, один із стереотипів, який мене усе моє тривале життя просто бісить, між жінкою і чоловіком не може бути просто дружба. Звідки усі, які можуть бути наслідки? Це Валя написала? Ні, це не Валя, це наша глядачка. Їй незручно питати, так, то вона вирішила через тебе, через інстаграм запитати. Але це теж один з тих стереотипів, що ні, не може бути дружба. Не може бути дружба, але дружба буває різна. Та? Якщо жінка і чоловік дружать як чоловік і чоловік, або як жінка і жінка, і роблять вигляд, що вони забувають, що вони мають якусь стать, ну, можливо, це теж форма відносин. Але в цілому ми реально різні за гендером. У нас можуть бути абсолютно різні переживання, у нас можуть бути абсолютно різні темпи. Якщо ми говоримо особливо про традиційну сексуальну, та, орієнтацію, звичну для суспільства. Тому дружба може бути, але форма цієї дружби, вона може бути різна. Розумієте, хтось колись був в близьких відносинах, потім вони припинились, але люди підтримують відносини, вважають це дружбою. Хтось їх дуже хоче мати, але не вдається, тому вони дружать, сподіваючись на те, що це переросне щось інше. А хтось просто насолоджується спілкуванням, хтось просто регоче разом, тому що це найкращий мій партнер для того, щоб посміятися або згадати жарт, або поділитися якоюсь важливою для мене новиною. Дружба є, як між чоловіками, жінками, так і між статями. Анечка, дякуємо вам. Важливі теми піднімаємо. А я тішуся, знаєш, ще один стереотип, коли жінка вже, коли доросла, вона обов'язково ходить в хусті. А зараз сучасні бабусі, сучасні дорослі жінки розкішний вигляд мають. Оце класна тенденція, і нехай так і буде. Дякуємо, Анечка, вам. Дякуємо за натхнення і за гарні підказки. Дякуємо дуже. Так, а ми насправді повернемось за мить, і у нас далі буде спортивний. Будемо говорити про Україна, про Мальта, Україна. Будемо говорити про те, що нас сьогодні чекає. Тож зараз зовсім скоро все розповімо.